Давай. Перше, партії потрібні для того, щоб приймати участь в виборах, і брати владу в свої руки і реалізовувати владу в своїх руках. Якщо немає виборів, то партії не потрібні. Ну, тобто, зрозуміло, він як ключовий функціонер партії, він зацікавлений в тому, щоб вся команда розуміла, що вибори будуть, вони необхідні. Тобто, перший елемент це забезпечення згуртованості власної команди через демонстрацію, що всі вони будуть необхідні. Відповідно, бюджетів може сьогодні нема, але завтра бюджети будуть. Раз. Два момент. Депутати, які сидять і дуже непокояться. Плюс не тільки депутати в парламенті, але й певні гравці зовні, які кажуть: а ми хочемо в парламент потрапити в майбутньому. Ну, верніше так, до яких приходять і кажуть, треба отут щось допомогти, зробити. І вони кажуть, як ви ж дохла коняка вже, що ви можете пообіцяти? Ну, ми вас в парламент візьмемо. Та, ну, ви самі б туди пролізли би спочатку з вашими та рейтингами. Та каже, да ні, от в нас тут все продумано, в нас от зараз перемир'я, от завтра вибори, післязавтра тут це і так далі. І ми в парламенті заходимо 5 колонами, а там нас чекає вже 6, ну, майже взяття Ріма. І, відповідно, розписують всі ці повітряні кулі, беруть із мором, і хтось там зі спонсорів потенційних або якихось гравців і так далі каже: ладно, от зайдіть в сусідній кабінет, там валіза, візьміть, що вам там треба, куди беріть, робіть. Тільки от казки тут не розповідайте із серії. Тому другий момент це розповідь казок тим, кого можна ними вразити, як всередині парламенту, так і поза парламентом, для того, щоб закрити певні питання організаційного характеру, політичного характеру, з голосувань, зокрема, частини депутатів нинішніх тощо. Тобто така інформаційно-психологічна функція. Третя функція це геополітична. Трамп хоче виборів. Зеленський скинув це на парламент і сказав: от там от готують законодавчі правки, там от сидять, пихтять, тарахтять, експертів зібрали, головастики щось пишуть, говорільники щось говорять. Коротше кажучи, там так пихтіти, що можна, в принципі, вже труби приєднувати і Троєщину обігрівати від тої кількості джоулів, які генеруються навколо цього. І виходять періодично ключові спікери і кажуть: треба 6 мільярдів. Що це? Це називається: хочете вибори? Дайте грошей. Не факт, що вибори відбудуться, але грошей дайте. Ці заяви направлені на те, щоб все, що по виборах, говорив не Зеленський, а щоб говорили тепер профільні люди, які і беруть на себе частину публічного негативу з цим пов'язано, але з іншого боку, і Зеленський таким чином має точку з'їзду в розмові з Трампом, кажучи: я зробив, що треба. От вибори, вон працюють і так далі. Ти забезпеч, щоб Росія припинила вогонь, щоб в нас було стале перемир'я, а для цього треба гарантії безпеки. А гарантії безпеки написані Європою. А Європа їх не підпише, якщо ти не підпишеш. От і все, матрешка схлопнулася. Коли Європа каже: Трамп, без тебе не буде гарантій безпеки, Україна каже: без гарантій безпеки не буде припинення вогню. Без припинення вогню не буде виборів. Хочеш виборів? Тримай. Хочеш припинення вогню? Тримай гарантії безпеки, все інше. І роль в цьому визначених спікерів з робочої групи по законопроекту це виходити і давати інформаційні паси, створювати інформаційні приводи, які потім підхоплюються західними медіа. Ну, як вміють, так і роблять. По-хорошому, це мало би мати своє інформаційне супроводження постійне. Ну, але це стратегічні комунікації, це має хтось займатися, під це мають бути бюджети, під це має бути купа всього. А в нас ж, як завжди, та що там оце от, ну, пост в соціальних мережах вивішу, і все нормально. Я вийду, журналісти і так візьмуть інформацію. Ну і зрештою потім маємо те, що маємо. В державах європейських, там сталих державах, на комунікації виділяється декілька відсотків від бюджету інституції. Тобто, ми кажучи, є міністерство або агенція, і в неї від 2 до 5% виділяється виключно на комунікацію бюджету. У нас, якщо взяти там, наприклад, бюджет міністерства, не знаю, там мільярд гривень, да, от якогось там ресурсного, і з нього виділити там, не знаю, 50 мільйонів на комунікацію, або там навіть 20 мільйонів на комунікацію, я думаю, що опозиція порве будь-яку владу, у якої це буде зроблено. Очільник жоден не здатен вийти і політично захистити, що взагалі-то це просто критично необхідно, щоб була така комунікація. І тому у нас комунікації існують або за чорний кеш, або існують на підтримку донорів, або вони відсутні просто, коли немає ні першого, ні другого, а в силу того, що немає донорів, які оплатять, і немає розуміння у того, хто сидить на кеша, того, що це необхідно, бо це ж не про вибори, це ж не про скандал, в якому треба відбілити. І зрештою тоді ми маємо таку. До речі, в приватному секторі від 10 до 30% часто бюджетів витрачається на комунікацію. Ну,
золотий стандарт мінімум 10% закладається на інформаційне супроводження будь-якої активності, навіть якщо SEO вирішив сходити в туалет, то навіть у цього процесу 10% буде закладено на те, що треба правильно прокомунікувати, чому SEO не було в кабінеті. Давай поговоримо ще про одну внутрішню нашу. Це не проблема, і навіть не питання. Це історія, яка вже така, знаєш, міфологізована. Про фламінго і ракети на Москву. Ну, ті, які повинні зробити там блекаут. Український телеграм-канал. Ракети Шрёдінгера. Що? Ракета Шрёдінгера. Ракета Шрёдінгера. Супер, майже квантова фізика в українському варіанті. Українські телеграм-канали та говорячі голови і деякі ЗМІ наповнені інформацією, що фламінго влучили по Капустіну Яру, звідки запускають решник. Але окрім відеозапуску ніяких підтверджень немає. Також немає і супутникових фото Максар, які підтвердили би враження, але піар-кампанія дуже потужна. Якщо вразили, це такий ляпас по Путіну, який не зміг захистити одну з частей своєї ядерної концепції. Якщо ні, піар, як вже був від Firepoint, що 7 ракет на добу, і там влучили, знищили все, що завгодно, але фото так і не надали. То були враження, чи відбулася чергова інформоперація? Чому я запитую? Тому що зразу з'явилася інформація, що розробники Фламінго анонсували ракету, яка долітає до Москви і Петербурга. Зі слів Дениса Штільмана, це FPV-9 з дальністю 800-850 кілометрів та бойовою частиною у 800 кілограм та швидкістю влучання якої в ціль понад 4000 кілометрів на годину. В мене зразу з'явилося запитання, а куди поділася та ракета, про яку піарив Зеленський, Фламінго, яка летіла на 3000 кілометрів з бойовою частиною у тонну? Це ж і бойова частина більше, і дальність польоту більше, і анонсували їх 7 штук на добу. Чи ми спостерігаємо зараз спробу піару з одночасним натяком на намагання отримати держфінансування Firepoint? Чи не забагато знову питань з'являється до цього проєкту? Бо спочатку ми влучили по Капустіну Яру, яка дуже болісна тема, без будь-яких доказів, а потім от така історія про нову ракету, яка може долітати. Так у нас вже є, вони ж розповідали про Фламінго, який на 3000 кілометрів летить. То про що зараз говорять? Давай тут по порядку, тому що Платон мені друг, але істина дорожча, що називається. Давай. Перший момент з приводу підтверджень вже наразі є. Підтвердження. Максаровських фото немає. Максаровських фото ще немає. Ні, Максарівських немає. Є фото з Sentinel, європейський супутник. З нього вже є фото. Що саме вразили? Куди вразили? Там є, видно, об'єкти. Я тобі перешлю навіть фотографії. Ні, те, що я бачив вже, ще раз, те, що я бачив, це не підтверджують влучання саме по Капустіну Яру. Це може бути що завгодно. Більше того, давай відверто казати, це може бути, скажімо так, багато що. В мене є відверті сумніви, тому що вже колись була така історія. Ти пам'ятаєш, ми влучили 4 ракетами, от фото, і теж не давали фото низької якості, які показували щось, але що не могло бути влучанням з 1 тонною бойової частини. Тому і зараз це нагадує ті ж самі історії. Давай завершу тоді думку. Перше, є супутникові ці знимки, які опубліковані, але вони нижче роздільної здатності. Тому ти абсолютно правий, що якби були максарівські, можна було б значно якісніше визначити, що там уражено і як уражено. Другий момент, дійсно, на цих знімках по характеру уражень, які там можна розібрати, виникає питання з приводу 1000 кілограм, тобто тонни вибухівки. Від тонни вибухівки виглядало би дещо інакше, судячи з усього. Тому перше, що ми маємо на сьогоднішній день, це інформація про те, що було ураження, але ми точно не знаємо, якої потужності ураження, і не знаємо точно, чим. Бо на відео, яке є, відчуття, що це все-таки дрони. От, я ж кажу, і чим ми також не знаємо. Це ураження було досягнуто. Але, перш за все, це, по-моєму, ССО реалізовували цю операцію. Треба віддати належне. До Капустіного Яру дотягнулися чимось. Тепер з приводу самих Фламінго. Очевидно, що зараз зацікавлені в тому, щоб піарити Фламінго, що вони існують і що ними кудись дотягуються. Капустін Яр – це ідеальна ціль, відстань якраз підходяща,
вага самої цілі дуже жирна, Орешник, всі пам'ятають Орешник, відповідно, а-ля операція відплати, яка здійснена в Фламінго. Знову ж таки, не надано наразі жодних переконливих даних про те, що це саме Фламінго. І це викликає серйозне питання. Третій момент з приводу самих Фламінго. Вже всім зрозуміло, що тієї кількості Фламінго, яка озвучувалася, немає. І так само, як і немає пояснення, чому її немає. Тепер, скажімо так, моя думка. Перше, і не мало би бути пояснення, чому їх немає, якби не було анонсу з приводу того, скільки їх буде. Анонсу, якого також не мало би бути. Бо в таких речах треба не анонси робити, а треба, щоб прилітало по Росії. Вони це розгрібали, дивилися, перепрошую, офігівали від того, що до них прилетіло, і як воно називається, і так далі. І коли вони вже близькі до ідентифікації, тоді Україна виходила і казала: так, виріб номер такий-то. Ми його обізвали Фламінго. Прилітав в Росію вже декілька десят разів. Наразі вони вже утримали уламки, вже розібрали. Ми знаємо, що вони вже розуміють, що він складається, і ми можемо офіційно заявити про те, що дійсно такий виріб в нас був, такий виріб в нас робиться і вражає Росію. Про інтенсивність вражень, про кількість ми наразі не будемо інформувати, оскільки це секретна інформація. Ви будете про це дізнаватися з вою на болотах. Крапка. Красиво? Красиво. Аплодують всі? Аплодують. В Росії палає? Палає. Чудово. Не треба ніяких анонсів того, що ми за півроку виробимо, або в нас тут от налагоджується і так далі. Бо мінімальне, що від цього буде, це активізація їх розвідної діяльності ще більша. Друге, це диверсійної діяльності з підривом того. Третє, уражень далекобійних, тому що вони щось довирахують з цих ланцюжків. І моє припущення, що, зокрема, по об'єму виробництва Фламінго це стало заручником, перше, певної активності росіян по знищенню об'єктів виробничого ланцюжка. І це очевидно, що росіяни полюють за такими об'єктами. У будь-якого виробника дронів підприємства, виробника озброєння, сідаєте за кавою, умовно, мається зрозуміло, що, по-перше, не всім розповідатиму, по-друге, не всі за каву можуть сісти. Але окей, повірте мені, спілкуючись, є свій список підприємств, які росіяни вирахували і по яких вони вдарили. Бо це постійна гра в кота і пацюків, хто кого вполює. Другий момент – це Міндіч-скандал, який лише є верхівкою айсбергу по непрозорості схем по фінансуванню програм за гроші наших донорів і партнерів. І Міндіч-скандал створив вже напруження, зокрема і політичне напруження у партнерів, які вкладалися в українську ракетну програму. Данії, зокрема, скажу вже прямо, це стало внутрішньополітичною проблемою. Росіяни вкладаються по максимуму, місцеві корисні ідіоти вкладаються по максимуму, щоб розхитати ситуацію політично, апелюють саме до корупційних скандалів в Україні. І ти поясни, чим це загрожує пані Фрідриксен, бо це реальна ситуація. Відставкою і прольотом на наступних виборах. Це загрожує тим, що може змінитися влада в Данії на менш проукраїнську через два фактори. По-перше, через зміни електоральні, а по-друге, через те, що бути проукраїнськими стає токсично з точки зору політичного іміджу. Бо Україна дала в штангу серйозно в цьому напрямку. І це дуже чутливе питання, тому що Данія була першою країною і публічно єдиною країною, яка по-серйозному вклалася саме в українське виробництво, українське підприємство. І причому в схемі, коли ми даємо гроші і віримо вам, довіряємо, що ви їх витрачаєте за призначенням. І коли з'являється такий скандал, ми не знаємо, чи ці гроші, наприклад, датські, використовують за призначенням чи не за призначенням. Але навіть якщо ці гроші використовують 100% за призначенням, а в сусідній кімнаті при цьому розпилювалися гроші інші, довести, що це одні гроші були, і вони кришталево чисто використовувалися, а тут інші гроші, по яким невідомо як використовувались, ви цього ніколи не доведете публічно, і це все одно стає слабкістю. Тому в тих підприємствах ті проекти, які реалізовуються за донорські гроші від країн-партнерів, причому з секретним фінансуванням частина з цих, там не те, що комар носа не має підточити, там має бути стерильно все від будь-якої корупції, навіть від якогось дурня, який гайку з підприємства додому вкраде.
Тому що це може повністю зірвати таку співпрацю. Але ж, на жаль, це в ідеальному світі. А в реальності і дурні такі знаходяться, і повище калібром знаходяться, і якісь інші, скажімо, інтереси туди запаковують. І зрештою, потім ми маємо ситуацію, коли вимушена влада виправдовуватись і пояснювати, що оці от удари по Капусному Яру це були оці фламінго. Вперше з декілька місяців. Удар, і це фламінго. Знайте всі, вони існують. Ну, від того щось не сильно краще стає і не сильно тепліше, і впевненіше в тому, що ці фламінго тепер будуть прилітати по всій Росії, і там їх будуть боятися. У росіян теж орешник є. Вон, пару штук запустили. І що в Україні? Всі памперси поміняли від орешника, чи що? Тому що всі чудово розуміють, що це штучний екземпляр, і ясно, що навіть якщо вони десь дотягнуться, це катастрофа. Так, верніше, це трагедія. Але він в них 1, 2, 3. Ну, тобто. І відповідно і фламінго, яке значно менш потужне, ніж той же орешник. Але що росіяни від того, що 4 орешника, фламінго кудись прилетіли, зараз будуть трястись і міняти понаднормово памперси, чи валізку буде заповнювати Путін 3 рази на день, тільки від вигляду фламінго. Ну ні, зрозуміло ж. Тому всю цю традицію анонсів, до речі, до чого це? Це теза про цей FP9. Ви зроблять, запустять, тоді розповідайте. Нічого розповідати про плани. Плани в нас можуть бути зірку смерті збудувати і запустити власне сузір'я супутників. І що? Ну, от це плани, про які можна розповідати, до речі, тому що це все настільки за горизонтом із серії, там сузір'я супутників. Це вже про стратегію, це про візію. Але про те, що прикладне реалізовується тут і зараз, про це треба мовчати, активно мовчати. Створюючи різні ложні версії, створюючи димову завісу навколо цього, маскуючи це про те, що Україна почне вперше в своїй історії виробляти, не знаю, високопотужні міксери для перебивання бетону і так далі. А направду там будуть вироблятися FP9. Ну, тобто... Олеже, я погоджуюсь з тобою зараз на 100%. От реально, зробили, використали, не продемонстрували, зробили, використали, кажуть все, що завгодно. От зараз, наприклад, мені кажуть представники наших структур, які займаються діпстрайками, що непогані дрони дійсно Firepoint дає.